Я извиняюсь. Я извиняюсь. Повтори. Бабушка Люда, повторяй. Я извиняюсь, и я больше никогда... Ці моторошні аматорські кадри приголомшили всю країну. Відео не для слабких нервів. Розлучена репетиторка спочатку щосили гамселить одного учня, а потім береться за іншого. Трусить, як грушу, б'є по обличчю та навіть починає душити. Говори, будь цілий ви ногами, говори. Мам, говори, будь цілий ви ногами. Посмотрите, ага. Какое дерьмо папа ко мне в дом приходит, а? Поки одне дитя отримує стусанів, інше причаїлося, їх навіть не чути. І смотри, правду, і не говори, а? Скотина. Ти скажеш правду, или я наговорю, или задушу сейчас. Смотрите, какая скотина, задушу сейчас. Після таких уроків діти боялися навіть писнути, не те, що розповісти батькам про люту репетиторку. А дорослі ще й платили за ці знущання гроші. І навіть тим учням, які наважувалися поскаржитися, ніхто не вірив. Адже в невеличкому військовому містечку досвідчена вчителька мала зразкову репутацію. Родителям ніхто не вірив до тих пор, поки не всплило це відео. Мені, чесно, плохо стало. От я одразу вспомнила, як я своєму дитину не вірила. Коли вона приходила в слізах, я її відправляла все одно на эти занятия. Ну, то есть это какой стресс был для моего ребенка, и я все равно ее отправляла, потому что я не верила. Когда уже на третий раз она мне сказала, я просто не пойду, в истерике плакала, вот только тогда мы прекратили эти занятия. А ось і вона, знайомтеся, скандально відома героїня, репетиторка з усіх предметів. Лавренко Раїса Тихонівна. Має дві освіти – медичну і педагогічну. Все життя працює з дітьми. Викладає фізику, математику та англійську мову. На початку кар'єри працювала у школі, а потім почала вчити у себе вдома. У свої 72 продовжує заробляти репетиторством. Бере недорого – 200 гривень за місяць за всі уроки. Тому завжди була у містечку на вагу золота. Тож і зустрічає нас із іронією. Проходите, всі проходите. Спасибо большое. Все, проходите, пожалуйста. А то завтра заберуть тюрму і не зможете, понимаете, посмотреть моє багатство. Що била учнів, жінка навіть не заперечує. Більш того, наполягає, ніби в деяких випадках отримати необхідний ефект можна тільки так. Ні одної букви прийшов тут в школу йти. Он ни одной буквы не мог. Четыре буквы, может, с алфавита правильно произносил. Школы-то, школа вот такой вот была. Я из-за логопеда, я и то, я и это. И у меня ребенок сейчас по математике 12 с плюсом привозит. 12 с плюсом за один урок. Учительница не может поверить, в том дело. Но его надо заставить. Понимаете, папа его так лупит этим ремнем, это самое. Вы можете сказать, что я сейчас буду папу осуждать. Но он только этого папу боится. И я его должна вот так тряхнуть. Он говорит, пока вы меня так не тряхнете, у мене мозок не починає працювати. Батько ж побитого хлопчика такими методами шокований. Пробачати зухвалій репетиторці він не збирається. До цього я знав навіть дату, коли це було. Але я з цим преподавателем розмовляв. Я просто їй намекнув, щоб вона мені просто не попадалась на глаза. Ну, чоловіка я дуже сильно хочу наказати. Не можна залишати такі речі без наказу. Цей чоловік має бути наказаний. І причому наказан дуже строго. Але Раїса Тихонівна не надто боїться суду земного. У неї на очах сльози, але не співчуття, а від того, що зробила велику справу, якої інші не усвідомлюють. Вот вы понимаете, я перехлестнула палку, я виновата, все, но я подняла ребенка, меня скоро там будут судить, у меня уже скорая помощь за скорой помощи. Меня там будут судить и скажут, что ты сделала ребенку то, что ни один человек не смог ему сделать. У поліції чекати на небесний суд не налаштовані, там уже відкрили цілком земне кримінальне провадження. Зразу вже було підключено керівництво Біляльського райвідділу внутрішніх справ. Відкрите провадження. На сьогоднішній день йдуть слідчі дії. Я так думаю, ця особа буде притягнута до відповідальності. Це, я нагадаю, чи штраф грошовий, чи позбавлення навіть волі строком до одного року, чи виконані роботи. А поки триває слідство, деякі учні далі продовжують ходити до славнозвісної репетиторки. Так би мовити, везуть міцний граніт науки, бо є батьки, яких методи скандального педагога цілком влаштовують.